Вперше з Краматорська Олена Вороніна тікала з родиною у 2014 році. Згадує, на той час була вагітна донькою. Повернулися додому влітку, відразу ж після звільнення Краматорська українською армією. Її життя в рідному місті весь цей час, говорить, було спокійним. Я працювала звичайним вихователем в звичайному садочку. Чоловік працював на заводі машинобудівному. Діти ходили в школу. У нас був невеличкий будиночок, дві кішки, дві собаки, все як у звичайних людей. Свій Краматорськ Олена Вороніна згадує зеленим містом, яке розвивалось швидкими темпами. Будувалися парки, сквери, дороги, ремонтувалися лікарні, школи, садки. Він почав процвітати. Вивезти дітей вирішили в середині березня, коли місто почали обстрілювати ракетами, каже Олена. Її чоловік покидати Краматорськ не захотів і дотепер залишається там. Чоловікам вирішили, щоб я вивозила своїх дітей куди-небудь. Ми їхали, не знали, куди ми їхали. До Нової Ушиці прибули 21 березня на день народження Олени. Помешкання знайшли через волонтерів. Ми не знали, що таке Ушиця, де це знаходиться і взагалі як вона виглядає. Ми їхали просто на вмання. Зараз жінка чекає, коли зможе повернутися до рідного міста. Та каже, серед її оточення на батьківщині людей, які б воліли бачити в Краматорську руський мір, не було. У нас садочок україномовний, ми розмовляли з дітьми тільки на українській мові. І діти теж з нами розмовляли, і батьки. І ми якось на цю тему взагалі не розмовляли. Як всіх устраювало те, що є. Українське місто Краматорськ. Діана Колесник, новини на Суспільному, Хмельниччина.